Час українську школу онлайн для учнів можуть продовжити і у вересні. Таку заяву в інтерв'ю виданню РБК Україна зробила виконувачка обов'язки міністра освіти Любомира Мензій. Наразі це лише у планах урядовців і буде залежати від епідеміологічної ситуації в країні. Що буде з епідеміологічною ситуацією та чи буде друга хвиля епідемії в серпні-вересні? На жаль, ми цього сказати не можемо. Ми працюємо зараз над тим, щоб мав продовження проект «Всеукраїнська школа онлайн», який можна було б реалізовувати з вересня. Але в якому форматі це буде, поки узгоджуємо. До слова, раніше через високий рівень захворюваності на COVID-19 та карантин в Україні скасували пробне ЗНО. Натомість основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання таки стартує з 25 червня. Її проведення урядовці підтверджують. Президент України Володимир Зеленський, своєю чергою, підписав закон про скасування обов'язкової державної підсумкової атестації для випускників українських шкіл. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.